Раніше було відомо, що в Росії можуть з'явитися онлайн-повістки, але Кремль старався оминати цю тему в офіційних зверненнях. При цьому на Росії ввели електронні повістки, і тепер вона вважається отриманою з моменту розміщення в особистому кабінеті військовозобов'язаного. Тобто людина може навіть не знати про те, що вона отримала повістку. Незважаючи на це, прес-секретар Путіна заявив, що жодної другої хвилі мобілізації в Росії немає. Також він запевнив, що законопроект про електронні повістки не викличе паніку та хвилю еміграції. Але ми в цьому дуже сумніваємося.